Всім привіт! Сьогодні я буду готувати печиво з ММДемсом. Це печиво дуже смачне, а також воно виглядає дуже святково. Для цього рецепту нам потрібно 180-190 грам борошна, 110 грам вершкового масла, половина стакана на 250 грам цукру, ванільний цукор або ваніль, у мене один пакетик ванільного цукру, половина чайної ложки розпушувача, половина чайної ложки солі, кухонної, кам'яної. Одне куряче яйце середнього розміру. Шоколадний ММДемс, той, що йде в чорній упаковці. 50 штук. Переходимо до приготування печива. Масло потрібно розділити на дві частини. Одну частину нарізати такими шматочками невеличкими. І розтопити на паровій бані або в мікрохвильовці. Далі до розтопленого масла нарізаємо інше масло просто шматочками і залишаємо, щоб розтопилося. В глибоку миску я розбила одне яйце. Далі додаю ванільний цукор, звичайний цукор. Також можна брати тростниковий цукор. Сіль кухонна. Далі це все потрібно збити вінчиком. Муку потрібно просіяти через ситечко. Далі у просіяну муку я додаю половину чайної ложки розпушувача. Так. І це все добре розмішаю, так? Рукою бажано. Яйце з цукром потрібно збити до світлого кольору. Далі я додаю масло розтоплене. Масло повинно бути десь тепленьке, кімнатної температури, щоб не було гарячим, щоб не звернулося яйце. І на початковому етапі масло ми брали кімнатної температури, і яйце також кімнатної температури повинні бути. І ще раз це добре збити. Далі я до цієї маси буду додавати поступово борошно. Якщо борошно брати стаканами, то буде получатися один стакан 250 грамовий, і також ще чвертинка стакану 250 грамового, або 300 грамовий стаканчик, чуть-чуть більше з маленькою гіркою. Так, поступово додаю муку. Муку потрібно додавати поступово, щоб не було комочків. Далі я вимішую тісто руками. Таке виходить тісто трішки м'якше, ніж на пісочне. Таке мігеньке-мігеньке. От. І нерідке, от. Можна з нього формувати. Шарики такі. Отак. Усе тісто потрібно розділити на 12-15 шматочків. Приблизно одинакового розміру. Далі ці шматочки я катаю в шарик. І так приплюскую. Товщина повинна бути десь 5-6 мм. Так викладаю. Також потрібно залишати трошки відстані між печенюшками, так, бо вони трошечки збільшуються, коли будуть випікатися. ММДемс потрібно викласти зверху на печиво, чуть-чуть так прижати і викладати по 3-4 штучки. Далі печиво відправляємо розігріту духовку на 180 градусів на 9-11 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Я кладу на 10 хвилин. Печиво вже приготувалося, остило. Таке виходить. Щоб печиво було більш рум'яним, можна додати тростникового цукру замість звичайного білого. Також замість ММДемсу можна поставити на печиво шматочки шоколаду, шматочки горішків або сухофрукти. Гарно, дякую за перегляд відео. Пишіть в коментарях, яке печиво ви любите найбільше. Або рецепт пишіть, поділіться з нами, ми також будемо готувати. Ми шукаємо для себе щось смачненьке, нове таке. Любимо до чаю робити щось таке домашнє. Також я ще хочу зняти рецепт печиво з ММДемсом або з шоколадом з вівсяної муки. І ще також буду робити інші рецепти печива, різних смачних. Так що підписуйтеся на канал, ще будуть багато різних рецептів у нас виходити. Так що підписуйтеся на канал. У нас на каналі ще будуть з'являтися багато нових смачних рецептів. Ще раз вам гарно дякую від мене, від моєї сім'ї, за те, що дивитесь наш канал, за те, що хто вже підписався на наш канал і дивиться. І до нових зустрічей!